вітання усім, хто приєднався до нас у цю пору. В ефірі інформаційна програма «Вісті ТТБ». І вже традиційно розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Сучасні мобільні лабораторії з габаритно-ваговим контролем відтепер працюватимуть на дорогах Тернопільщини. З 2 січня тернополяни платитимуть за проїзд у громадському транспорті готівкою на гривню дорожче. До святкування католицького Різдва долучилися і тернополяни. Три сучасні мобільні лабораторії з габаритно-ваговим контролем відтепер працюватимуть на дорогах Тернопільщини. Ключі і свідоцтва про реєстрацію спеціалізованих автомобілів працівникам управління Укртрансбезпеки в Тернопільській області передав голова Державної служби безпеки України. Детальніше дивіться далі у сюжеті. Пересувні лабораторії здійснюватимуть усі види контролю – від придорожнього до планових перевірок. Голова Державної служби України з безпеки на транспорті Михайло Ноня каже, основна мета мобільних лабораторій – габаритно-ваговий контроль транспортних засобів, тих перевізників, які не розуміють відповідальності за руйнування доріг. Системно ми запускаємо габаритно-ваговий контроль. Дійсно, багато перевізників хочуть уникнути відповідальності, об'їжджають відповідні комплекси. Але завдяки цим мобільним лабораторіям у них шансів майже не буде. Однозначно ці комплекси пройшли всі випробування. Якщо порівнювати з тими комплексами, які є на балансі «Отодору», як казав, вони часто ламалися, виходили з ладу, не показували точну інформацію. Ці комплекси пройшли всі відповідні перевірки, всі відповідну сертифікацію. І це дасть можливість уже високоточно отримувати інформацію і по факту, якщо є порушення чинного законодавства, штрафувати тих перевізників, які тут живуть і які не дбають за цю інфраструктуру. Більше 75% доріг області передбачались на низьку тонажність. Перевантаження автомобілів призводить до повного їх руйнування. Завдяки мобільним лабораторіям з габаритно-ваговим контролем вдасться зменшити навантаження на дороги, берігаючи їх таким чином від руйнування перевантаженими автомобілями. Ми маємо вже всі умови для комфортабельної праці. Ми отримали мобільні пункти перевірки транспортних засобів на предмет їх перевантаження. Значить, ці мобільні комплекси вони призначені для вимірювання транспортних засобів в русі та вимірювання осьових навантажень на цих транспортних засобах. Застосовуються на дорогах загального користування, там, де є рух великовагових та великогабаритних транспортних засобів. Лабораторії оснащені всією необхідною технікою для здійснення вагового контролю, акумулятором для резервного електроживлення, бензином, електрогенератором, засобами зв'язку, також комп'ютером та принтером для оформлення протоколів та призначення штрафів. Поліція, Трансбезпека, розроблені у нас взаємодія, план роботи, тобто в подальшому є у нас відстій, тобто Укртрансбезпеки, де стоїть вага, також туди додаються наші працівники поліції, які зупиняють, перевіряють на наявність документів відповідних. Також у працівників Укртрансбезпеки дивиться за вагу, ставлять, тобто, на вагу, перевіряють, чи немає перевищення. Ми складаємо, тобто, 132-1, штраф 510 гривень за негабарит. Площадки для здійснення вагового контролю планують розмістити щонайменше у 6 пріоритетних напрямках Тернопільщини, де найчастіше відбувається перевантаження доріг. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. З 2 січня тернополяни платитимуть за проїзд у громадському транспорті готівкою на гривню дорожче. У маршрутках ця сума становитиме 5 гривень, у тролейбусах – 4. Для тих, хто використовуватиме картку тернополянина чи електронний квиток, вартість проїзду не зміниться. Підняти вартість проїзду на 1 гривню для тих, хто платить готівкою, у міській раді планували ще 1 жовтня. Однак видати людям файні картки, за допомогою яких мешканці Тернополя мають платити менше, не встигли, тому подорожчання відклали. Зараз майже всі містяни, які мають пільги у транспорті, отримали картки тернополянина. Тож уже після нового року запровадять диференційовані тарифи, повідомляють у міській раді. Ми зараз йдемо в графіку, отримують згідно графіку встановленого персоніфіковані картки. Тобто, зокрема, мова йде про людей, які мають пільгу на транспорті повну або часткову. Також можна придбати електронний квиток в пунктах продажу
і користуватися також, їздити за тарифом, який ще був знижений. Наразі файні картки отримали 60 тисяч осіб. Ще близько 2 тисяч купили неперсоніфіковані проїзні квитки. До диференційованого тарифу на проїзд тернополяни ставляться по-різному. Деякі люди обурені тим, що готівкою доведеться платити більше, адже такий спосіб оплати для них зручніший. Інші вважають, що електронна система оплати – це крок вперед, тому виробили картки. Немає ще карти, буду виробляти. Все дорожче, дорожче, а ніякої немає перспективи для нас. Нічого тільки думають про себе, про нас людей нічого взагалі не думають. У мене вона вже є, я виробила. Карта є. Я не думаю, що то добре. Чесно кажучи, що картки тернополянина не маю, не оформляла. Ну, але думаю, що треба оформити, тому що це буде набагато зручніше. Всі переходять тепер на такий, вже на таку оплату. Так що, ну, мусимо, так як в світі, так і ми повинні робити. Я думаю, гривня – це не так багато, і якщо потрібно, то я буду платити на гривню більше. Із 2 січня тариф на проїзд буде дворівневий, тобто люди, які мають картку тернополянина, платитимуть стільки ж, як і ті, що придбали електронні проїзні. Чи зроблять його надалі трирівневим, як планували раніше, у міській раді поки не вирішили. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. На Тернопільщині цьогоріч побільшало вакансій для пошуковців роботи. Втім, рівень безробіття зріс. Ба більше, деякі роботодавці тривалий час не можуть знайти кваліфікованих працівників. Причини з'ясовувала наша знімальна група. 6600 роботодавців Тернопільщини цьогоріч запропонували вакансії, а це на 13% більше, ніж у відповідний період минулого року. Вони заявили про потребу понад 37 тисяч працівників. Проте громадян, які не працевлаштовані, не меншає. Навпаки, рівень безробіття цьогоріч на Тернопільщині порівняно з минулим роком зріс на 1%. Фахівці обласної служби зайнятості пояснюють, найперша проблема в тому, що вакансій, для яких потрібно працівників з вищою освітою, на усіх не вистачає. А половина жителів Тернопіль, які звертаються за пошуком роботи, мають вищу освіту та не бажають перекваліфіковуватися та обирати робітничі професії. Ще критичніша ситуація у Тернопільському районі, де пошуковців роботи з одною і більше вищими освітами – 85%. На сьогоднішній день, якщо говорити про вакансії з вищою освітою і потреба, то в основному це вакансії, пов'язані з виробництвом, маючи на увазі тих товарів, які виробляються в місті Тернополь, і вакансії, пов'язані з реалізацією тих товарів, зокрема менеджерів. У нас регулярно вакансії в центрі зайнятості є незадоволені, значить незаповнені на сьогоднішній день. Тобто є ким заповнювати, звичайно, ми заповнюємо, але вони постійно є. На одну робітничу вакансію навіть не припадає однієї людини, а на одну вакансію, значить, люди з вищою освітою припадає 4-5 чоловік. З проблемою браку вакансій для людей із вищою освітою стикнулася Марія Шумило. Дівчина прийшла до обласного центру зайнятості, щоб працевлаштуватися учителем англійської мови. Проте наразі робочого місця їй не запропонували. У мене вища освіта, я закінчила Тернопільський педагогічний університет. Я шукаю роботу вчителя англійської мови. Мабуть, десь 1005. Я думаю, це було б хороша заробітна плата. Зараз немає, на жаль, вакансії, але, я думаю, десь з'являться. А чи ви б погодилися, наприклад, перекваліфікуватися на якусь іншу професію, наприклад, робітничу, і працювати не вчителем, а, скажімо, в якійсь робітничій професії, але добре оплачують? Ну, я би, скоріше, погодилася працювати, наприклад, просто вчителем чогось, якогось іншого предмету або... Але все одно на вищу освіту, так? Ну, так, звичайно. Також серед причин росту рівня безробіття та проблематичності заповнення вакансій є невисокий рівень зарплат, які пропонують роботодавці, а також те, що люди рідше виявляють бажання розпочати власний бізнес і масово виїжджають на заробітки за кордон. 56% – це вакансії з мінімальною заробітною платою. Ну і звичайно, що людина, яка шукає роботу, вона в першу чергу дивиться, що пропонує роботодавець, наскільки це є приємливо для неї і цікаво. Допомога по безробіттю одноразово для організації підприємницької діяльності отримала 28 осіб. Це не є багато, попередні роки було дещо більше, але в зв'язку з тим, що з початку року змінилося чинне законодавство, і людина, яка відкрила власну справу, вона повинна платити податок якби з мінімальної заробітної плати. І тому вже, ну, так люди, мабуть, більш виважено підходять до цього питання.
У службі зайнятості області розповідають, що безробітні часто не погоджуються не лише на мінімальну зарплату, а й на робітничі професії з заробітком, наприклад, 10 тисяч гривень. Тому підібрати людям роботу буває непросто. Зокрема, у комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» уже більше року шукають 38 водіїв тролейбусів і 35 кондукторів. Обіцяють зарплати в середньому водіям 9, а кондукторам 6 тисяч гривень. Однак більшість цих робочих місць досі вільні. На даний час у нас на підприємстві працює 87 водіїв. Згідно штатного розкладу, необхідно 125 водіїв. З 87 водіїв пенсійного віку у нас 32 водія. На протязі року ми вже оголошуємо набір на навчання, щоб розпочати групу. Зараз, на даний час, є 12 чоловік. На сьогодні роботодавці через службу зайнятості області пропонують понад 2 тисячі вакансій, тоді як безробітних на обліку в центрах зайнятості Тернопільщини – близько 8 тисяч. Найчастіше потребують продавців, водіїв, підсобних робітників, кухарів, електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування, офіціантів, вантажників та операторів котелень. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Громадська рада визначила лауреатів Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені братів Лепких за 2017 рік. За результатами таємного голосування переможців визначили з 15 претендентів. Премію за серію літературних і мистецтвознавчих досліджень отримав доктор історичних наук Олег Купчинський. За цикл програм ТТБ «Відверті діалоги» продюсер телепрограм Тернопільської філії Національної суспільної телерадіокомпанії України Лариса Михальська, а також письменник Василь Погорецький – за книги прози і поезії. Сьогодні, 25 грудня, римокатолики, більшість протестантів і представники деяких православних конфесій святкують Різдво. Як відзначали народження Сина Божого Ісуса Христа у Тернополі, дивіться у наступному матеріалі. Тернополяни відзначили Різдво. Святкування за новим стилем відбулося на Театральній площі, де зібралося чимало жителів міста. Я рахую, це початок, і початок непоганий, тому що Ісус Христос родився один раз, а по двох календарах два рази відмічаємо, поки що воно ще неофіційно. Завжди правило перемагає, що більшість. Більшість голосів, як в парламенті, більшість голосів в народі. І якщо оскільки сьогодні весь світ святкує Різдво 25-го, я думаю, що це правильно, оскільки ми були довший час під пострадянським союзом, під цим радянським комунізмом, який диктував нам, ожесточував нас і диктував свої умови, то я думаю, що як більшість світу святкує це свято 25-го, то я думаю, що нам теж належить святкувати цей день. Тернополяни та гості міста переглянули різдвяний мюзикл «Хто ти?» у виконанні акторів-аматорів, які показали сценку народження Ісуса Христа. Перед гостями виступив зведений хор із артистів та аматорів. Заслужена артистка України Надія Гусяниця каже, що відзначення Різдва у цей день важливий, адже ми святкуємо Різдво зі всім світом. Я думаю, що нам сперечатися, перше, це правильно. Головне, щоб ми його святкували. І щоб ми правильно розуміли, і щоб в центрі нашого святкування насправді був Ісус Христос. Різдвяні пісні, традиційні пісні українські, «Небо і земля», щодо «Запредиво» Василя Барвінського, а також, я так думаю, що будуть і європейські різдвяні пісні. Офіційне відзначення Різдва за новим і за старим стилем не тільки урівнює у правах вірних різних конфесій, а й єднає українців, зазначають представники різних конфесій. І ми разом святкуємо з євангельськими церквами міста, також і католицькі церкви, і взагалі інші церкви по цілому світу, по Європі відзначають Святвечір. Моя особиста точка зору, що не так залежить від конкретно якоїсь цифри, якоїсь дати, як від того, що ми святкуємо, що ми в це вкладаємо. Це велике досягнення і це правильно, щоб світ об'єднувався навколо таких подій, як Різдво, навколо такого важливого моменту, якраз коли сам Бог почав реалізовувати план спасіння людства через прихід свого Сина Ісуса Христа.
Під час заходу художники писали тематичну різдвяну картину. Організатор Олег Саган каже, що це перший раз у Тернополі відбулася така визначна подія для всіх вірян. Це визначає те, що нашій країні потрібно змін. Змін саме в цьому напрямку, щоб всі християни могли об'єднатися і святкувати Різдво разом з цілим світом. Адже саме в спільності, в єдинстві народу, нації є сила цього народу. 16 листопада 2017 року Верховна Рада України проголосувала за закон, згідно з яким 25 грудня стає вихідним днем. Богдан Боденшук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Виставку стрілецьких світлин «Герої УПА» відкрили у Тернополі. Представили 35 унікальних світлин, на яких зображені герої Лисонії та добровольці й волонтери, які в 1914-1918 роках боролися проти російського війська. Фотографії зібрані представниками спілки української молоді. Частину експозиції надав сумівець Володимир Бірчак. Оригінали світлин перебували у Віденському архіві УСС. Після Першої світової їх викупило братство січових стрільців Сполучених Штатів Америки. А в 90-х роках минулого століття вони опинилися у Бродах на Львівщині. Також на світлинах зображені такі визначні постаті, як підхорунжий Іван Порайко, поручник Осип Яримович та підхорунжий Теодор Бобків. Виставка «Герої УПА» – це є виставка спілки української молоді Тернопільського осередку, тобто спілки української молоді. І метою даної виставки є завершити календарний рік, який є роком створення 75-ї річниці Української повстанської армії. І ця виставка – це як підсумок всієї діяльності Тернопільської міської організації протягом цілого року. До світлин, які ми додали до виставки, їхнє перше джерело – це є Яворівський фотоархів. Якщо, можливо, тернополяни не знають про нього, то ми можемо сказати, що це є світлини, які були знайдені недалеко від міста Яворів Львівської області ще десь на початку 2000-х років, і далі вони опрацьовувалися. І тепер вони вже є, в принципі, готові і до того, щоб їх можна було роздрукувати в добрій якості і демонструвати їх всім бажаючим і охочим. Найчастіше, що питають про виставку, чи ідентифіковані ті люди, які зображені на цих світлинах. Знаємо, що з понад 200 фотографій є близько 300 осіб, які є ідентифіковані. У п'ятницю ми її виставили в сесійній залі обласної ради. І вже з вівторка, оскільки понеділок є вихідний день, ця виставка буде демонструватися в холі обласної державної адміністрації. Тобто кожен бажаючий зможе зайти і подивитися на ці світлини. Понад 40 учасників прийшли на перший різдвяний забіг, який розпочався на набережній Тернопільського ставу. Спортсмени долали дистанцію у 10 кілометрів. Богдан Бондарчук розповість більше. Львів'янин Роман незрячий. Він вирішив взяти участь разом з помічником, який допомагає подолати дистанцію. Ніби 10, так. Всі? На який час? Ой, не знаю. То було є для нас таким добрим закінченням року. Ми не так давно з Ромою почали займатися. І для нас то другий старт. І ми так якось вирішили, а чому би і ні. Сіли на машину та й поїхали в Тернопіль зі Львова пробігтися і зустрітися з друзями, зі старими і познайомитися з новими. Ми бігаємо за руку, коли бігаємо на вулицю. Чим мені стало цікаво займатися, я захотів займатися спортом з незрячими. І от Рома перший, з ким ми почали цю співпрацю. На забіг приїхали спортсмени з інших міст – Івано-Франківська, Львова та Одеси. Оптимістично налаштованим учасникам не заважали ні дощ, ні холодна зимова погода. Бігуни самі обирали комфортну для себе швидкість, адже цей забіг – не змагання на час. Періодично. Я люблю як бігати просто, так і в велосипедних заїздах. Останній мій серйозний заїзд – це 300 кілометрів. Я дуже радий, що в Тернополі проводяться такі забіги. І закликаю всіх, хто може брати участь в такому, тому що це дуже корисно і приємно. 5 чи 10 кілометрів – це небагато. Найбільше бігом я долав – це 100 кілометрів. Це був 100-кілометровий забіг. Головна ідея проекту – залучати людей бігати для підтримання здорового способу життя, спілкуватись, знайомитись та гарно проводити час. Учасників не обмежують щодо віку або спортивної форми, каже координатор забігу Михайло Онишків. Кожного тижня відбувається пробіг рандей. То такий з тих забігів, які є вже плановими, які є традицією. Такі зимові забіги – то другий раз проводимо. Це робиться для того, щоб популяризувати той самий біг у Тернополі.
так само скоординувати і робити для місцевих жителів ну, такі цікаві заходи, бо місцеві жителі вже дуже багато почали бігати. Бігають всюди, бігають на марафонах, на півмарафонах. Це така фактично вже малесенька традиція, аби люди не сиділи на місці, а як бігали і розвивалися. Середню дистанцію спортсмени подолали за 1 годину. Богдан Боденшук, Андрій Прокопів, Вісті, ТТБ. 8-й традиційний турнір з футболу «Кубок випускників пам'яті Зиновія Савіцького» провели у Тернополі. Дитячо-юнацька спортивна школа його проводить щорічно, починаючи з 2010 року. Традиційно він відбувається перед зимовими святами. У футбольному турнірі «Кубок випускників» взяли участь 14 команд. На футбольному полі протягом 3 днів змагалися випускники спортивної школи, яким від 16 до 32 років. Перемогу отримали вихованці 1993 року народження. Савіцького Зиновія Петровича я знав з 9 років, коли почав в нього займатися. На цьому місці ще був стадіон, такий сільський Оболонь. Савіцький Зиновій Петрович був родоначальником нашого тернопільського юнацького футболу, тому що він це був перший тренер з футболу в місті Тернополі. Прекрасно знав в один час. Він був один із тренерів збірної Тернопільської області, запрошував мене в команду як гравця, а потім вже працювали з ними як в одному колективі як тренер з тренером. Він був з чудовим почуттям гумору, що для роботи тренером дуже важливо. А суровим – це кожен тренер десь там команда виграє, програє, може бути суровим, добрим. Він був хорошою людиною, а це саме основне. Такими подіями був насичений понеділок 25 грудня. Я ж бажаю вам святкового і затишного вечора. Побачимось!